Зі змінами та резонансом розпочався новий 2018 рік. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні наші журналісти про теми, про які закарпатці говорили найбільше у перші дні 2018-го, тож далі дивіться про таке. Топ-20 змін нового року. За якими правилами жити далі? Безпека та гроші. Хто захистить нас від злочинців? Питання міні-ГЕС. Громадські слухання без громадськості? Вино та колядки. Закарпатці святкують. Христос рождається. Віфлеємська зіронька сяє. Також сьогодні про те, хто встиг попастися на хабарі, які зміни чекають на вчителів, які дороги ремонтуватимуть та чи стали жити українці краще. Про це все дивіться вже за мить. У 2018-й із нововведеннями за перші два тижні нового року в нашій країні ввели вже чимало змін на законодавчому рівні. Нова система нарахування пенсій, медична та освітня реформи, монетизація субсидій та оновлені правила дорожнього руху. Про те, що ще підготував українцям 2018-й, Олександра Балух розкаже у наступному матеріалі коротко. За перші два тижні нового року уже відбулося чимало змін. Розпочнемо із питань фінансових. В Україні на 523 гривні підвищили мінімальну заробітну платню. Тепер вона становить 3723 гривні на місяць. Мінімальна погодинна зарплатня з 1 січня становить 22 гривні 41 копійку. У порівнянні з 1 січня 2017-го зріс і прожитковий мінімум на 156 гривень. Набула чинності і нова система нарахування пенсій. Відтепер мінімальна кількість страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію, становить 25 років. До цього було 15. Наступні 10 років мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію буде збільшуватися щороку на один рік. Цю зміну введено в межах пенсійної реформи. Страховий стаж можна також купити, заплативши відповідні внески до пенсійного фонду. Мінімальний страховий внесок – 22% від мінімальної зарплатні. Місяць страхового стажу коштує 44% від мінімальної зарплатні. Мінімальний розмір пенсії з 1 січня – 1373 гривні. Зміни відбулися і в галузі охорони здоров'я. З 1 січня стартувала медична реформа. Окрім неї, і монетизація субсидій на рівні підприємств, що надають послуги, вони будуть отримувати реальні кошти від держави. Одночасно Кабмін зменшив і соціальні норми на споживання електроенергії. У житлових приміщеннях, будинках вони становитимуть 70 кВт-годин на місяць на домогосподарство з однієї людини, плюс 30 кВт-годин на місяць на кожного члена сім'ї, але не більше, ніж 190 кВт-годин на місяць. У житлових приміщеннях, обладнаних стаціонарними електроплитами за наявності централізованого постачання гарячої води, 110 кВт-годин на місяць на домогосподарство з однієї людини, плюс 30 кВт-годин на місяць на кожного іншого члена сім'ї або домогосподарства, але не більше, ніж 230 кВт-годин на місяць. У житлових приміщеннях, обладнаних стаціонарними електроплитами за відсутності центрального гарячого водопостачання, до 130 кВт-годин на місяць на домогосподарство з однієї людини, плюс 30 кВт-годин на місяць на кожного іншого члена сім'ї, але не більше, ніж 250 кВт-годин на місяць. У житлових будинках, не обладнаних стаціонарними електроплитами за відсутності централізованого постачання гарячої води, 100 кВт-годин на місяць з домогосподарства з однієї людини, плюс 30 кВт-годин на кожного іншого члена сім'ї, але не більше, ніж 220 кВт-годин на місяць. У селах та СМТ для громадян, яким держава відповідно до законодавства забезпечує безоплатне освітлення житла, 30 кВт-годин на місяць на людину. І з 1 січня набуває чинності й норма нового закону про освіту, згідно з якою вчителям найнижчої кваліфікаційної категорії повинні підвищити зарплатню до рівня 4 прожиткових мінімумів, тобто до 6800 гривень. Дещо оновили і правила руху на дорозі. Відтепер максимальна дозволена швидкість руху автотранспорту у населених пунктах зменшилася із 60 км за годину до 50. Перевищувати цей ліміт дозволено лише на 9 км за годину. В іншому разі водієві загрожує штраф у розмірі 3400 гривень. Також із 1 січня вчергове підвищилися акцизи на цигарки, що має призвести до їхнього здорожчання від 2 до 7 гривень, залежно від марки.
Стосовно роботи за кордоном, із початку 2018-го в Польщі змінилися умови оформлення сезонних працівників-іноземців. Заяви польських підприємців про намір доручити роботу іноземцю замінили платними дозволами на сезонні роботи, які не можуть тривати довше 9 місяців протягом календарного року. Термін відраховується із дати в'їзду іноземця до Польщі. Дозвіл на роботу коштуватиме 30 злотих, приблизно 240 гривень. Не змусили чекати на себе і зміни у галузі інфраструктури. Із 1 січня понад 70% доріг, це 120 тисяч кілометрів, передали в управління місцевим органам влади. 50 тисяч кілометрів доріг залишаться на балансі Укравтодору. Децентралізується і фінансування. Цього року обласні бюджети отримують 35% фінансування доріг або більше, ніж 11 мільярдів гривень, а Укравтодор – 60% фінансування або ж 19,5 мільярдів. Укравтодор також повинен буде погасити в поточному році 6-мільярдний борг. Завершуємо підбірку найважливіших змін початку 2018-го нововведеннями у транспортній системі. З 1 січня Україна почне знижувати мита на автомобілі, вироблені в Євросоюзі. 10-відсоткове мито повинне знижуватися на 0,9% щороку протягом 10 років. Попереду чимало роботи, адже рік лише розпочався. Варто сподіватися, що усі запроваджені реформи принесуть очікуваний результат, а українці відчують ці позитивні зміни. Міністр освіти і науки Лілія Гриневич розповіла деталі підвищення заробітних плат освітянам на найближчі роки. За її словами, у 2019-му заробітні плати педагогічним працівникам планують підвищити ще на 25%. Вона навела приклад, що зарплати українським вчителям у 2017-му були підвищені на 50%, з 2018-го ще на 25%, і вже в наступному році вчителям пропонують підвищити заробітні плати ще на чверть. Міністр також додає, що викладання української мови в школах нацменшин дуже занедбане. Вчителі української мови в цих школах будуть отримувати найбільші надбавки до заробітних плат. Ну і в продовження теми попереднього сюжету. Те, що в місцевих скарбницях з'явились кошти, заслуга насамперед центральної влади. Адже завдяки фінансовій децентралізації міста, в тому числі і Мукачево, мають насправді великі кошти в бюджетах. А те, що так не по-господарськи ними розпоряджаються на місцях, то це, очевидно, неповага до людей, які і обирали місцеву владу та дали повноваження їй розпоряджатися народними грошима, як своїми заробленими. Ну, а про безпеку виходить, нехай думає кожен сам за себе. Невже представники місцевої влади, до прикладу, в Мукачеві з муніципальної міліції зробили собі охоронну структуру? Принаймні, про це запитують мукачевці. Та державно будуть фінансуватися службою автомобільних доріг України. Натомість обласні та районні автодороги фінансуватимуть обласною державною адміністрацією, міські, селищні та сільські, відповідно, міськими, селищними та сільськими радами. А дороги в межах об'єднаних громад мають бути прийняті на їх баланс і ними ж фінансуватися. Ну і далі до резонансу, з якого почався рік. Мукачівці шоковані зростанням рівня злочинності в місті, обурюють громадськість і регулярні повідомлення про вбивства, напади на людей та крадіжки. Боротися з цим покликана Національна поліція і протилежна сторона. У місті є й муніципальна міліція, яка мала б доглядати за законністю. Однак, протягом минулого року ми розповідали про чимало гучних справ, коли представники муніципальної міліції, фактично Мукачівської міської влади, програвали в судах. Бабусям, яких ті незаконно штрафували за реалізацію вирощеного вдома, коли Львівський апеляційний суд визнав справи муніципалів проти підприємців також незаконними. Мукачівці кажуть, чомусь ні міський голова, ні провладна більшість не бачать цього. Вони своїми діями підтримують свою ж міліцейську структуру, вливаючи щораз більше коштів платників податків на її існування. Ну і декілька цифр для порівняння. У 2016 році муніципальна міліція мукачівцям обійшлась 2 мільйони 324 тисячі гривень. У 2017 році вже у 5 мільйонів 670 тисяч гривень. І у 2018 році у 7 мільйонів 97 тисяч гривень. Ну і зараз увага, оскільки обходиться підтримка правопорядку в місті та допомога Національній поліції. Простіше кажучи, наскільки Мукачево підтримує правоохоронців та допомагає тим, хто насправді бореться зі злочинністю та опікується безпекою містян. У 2016 році на цю програму міська рада виділила 150 тисяч гривень. У 2017 році – 0 гривень, 2018 рік – 0 гривень. Цікаво, невже влада міста так боїться конкуренції від бабусь, які продають городину? Невже ці продавці та підприємці, які наповнюють бюджет Мукачева, і в якому, до речі, ніколи не було стільки грошей, як зараз, заслужили на те, щоб на боротьбу з ними виділяли мільйони гривень? Невже торгівці з тротуарів можуть стати на заваді великим торговим мережам міста з мільйонними прибутками? Чому тим, хто ловить та бореться зі злочинцями, на профілактику безпеки та правопорядку в місті, де хизуються мільярдним бюджетом, виділяють цілковитий нуль? Це, очевидно, так живемо по-новому.
Наші журналісти про все це у світлі жахливих резонансних подій, то ще насправді безпечно в Мукачеві. Далі, мої колеги. Звістка про вбивство 27-річного юнака в Мукачеві сколихнула громадськість не тільки міста, а й Закарпаття. Хлопець помер на другому поверсі сходинкової клітинки ось цього будинку на вулиці Шандора Петефі після численних ножових поранень. Трагедія сталася 5 січня майже опівночі. Михайло, так звали загиблого, помер на руках у матері. Таку інформацію оприлюднили ЗМІ та соцмережі. Варто додати, ніхто із сусідів так і не вийшов до потерпілого. Зарізали, збили. А хто в них ще не чути? Якби було у мене, у нас в під'їзді, то можна так, але так вночі чули, там люди, ніхто не відкрив, не допоміг. Байдуже все віднеслися до цього. Можна забезпечити трохи це все. Більш того, двері відкриває, хто хоче. На жодному під'їзді немає ні кода, нічого. У нас взагалі немає замку. Сталася біда. Зарізали чоловіка, коли я вже слухав через людей. Я вам скажу, що ніхто ночі ні з міліції, ніхто не їздить і не контролює нічого. Аж світа немає ніде. Сумнівним інцидентом відзначився не тільки мікрорайон Черемшина. На літню жінку напали у одному з під'їздів багатоповерхівки Мукачівського мікрорайону «Пентагон» та зірвали золоті сережки. І це не єдиний випадок, коли активізувалися правопорушники на період різдвяних і новорічних свят. Тут так само мешканці сусідніх квартир та будинків нічого не чули та не бачили. Перший раз чую, що напала на жінку. Я не боюся нічого абсолютно. Я відкриваю двері, в мене вкрасти нічого просто. Я по вулицям я вечором не ходжу. А це мікрорайон Паланок. На автобусній зупинці натовп людей. Скористалися моментом, аби спитати, чи відчувають себе у безпеці на вулицях міста. Я вечором не ходжу. Ну, звичайно, вночі ліпше не ходити. Вийти на допомогу я не можу, тому що я нічого не вдію. Але якусь допомогу би, звісно, визвала. Обурені підвищенням рівня злочинності й жителі мікрорайону Росвигово. Дуже страшно ходити по вулицям. Діти мотаються, п'яні, взагалі подростки ходять. Коло ідеала, взагалі, якщо йдеш вечором, страшно, навіть в аптеку страшно зайти. Страшно. Если хожу с пулеметом, неплохо бы, чтобы вот там люди ходят, вот там, чтобы там освещение было. Освещения нету. Вот. И милиции вообще тут не видно. Практично такі ж проблеми озвучили і жителі мікрорайону Підгоряни. Лишній раз подумаємо, перш ніж відпускати кудись увечері. В день, то я думаю, нормально буде, а ввечері, мабуть, супровід будемо робити. Ну, по ночі не ходимо, так ми як є. Мали будинь, а вечором я нігде ще в магазині не була. Ну, менше, або все одно я йшла в аптеку, страшно йти. Ну, страшно йти, тому що світла немає. Аби на власні очі переконатися, чи насправді світло і безпечно містянам, проїхалися нічними вулицями Мукачева спільно з депутатом міської ради Юрієм Кравчуком та головою міської організації РПЛ Володимиром Шубцем. Тільки стемніло, о 17:30 вирушили у мікрорайон Черемшина. Це, славнозвісно, з огляду з останніх сумних подій, вулиця Петефі. Поруч окружна, біля гаражів та ЗОШ номер 10, всюди темно, жодного ліхтаря. Де-не-де на під'їздах багатоповерхівок світять лампочки. Далі попрямували у мікрорайон Паланок. До речі, виборчий округ одного з найбільш активних депутатів від єдиного центру через об'їзну, яка теж не освітлена. Якби не АЗС, поворот на вулицю Ерделі і не побачили б. Вулиця Олексія Гуртова теж темна. А міжквартальні проїзди між багатоповерхівками на вулиці Чернишевського взагалі не освітлені. Тут у потемках гуляють діти, розважаються як вміють. Треба мати добрячі нерви, аби не отримати інфаркт, побачивши у темноті такі обличчя. А це практично центр міста, вулиця Берегівська. Тут свідомі матусі своїх дітей тримають за руку. І не дарма, адже тільки-но знімальна група приїхала до будинку номер 28, роми підбігли з погрозами. А коли хочу тебе розбити, подаш до ратушу і там розбию тебе морду, або черем'ю ти. Халява. Тварі! Кілька місяців назад ми поверталися з мешканцями округу, з вагітною жінкою додому, якраз по цьому двору, і нас побили роми. Депутат від цього округу каже, щодня чує звернення від жителів мікрорайону про подібні напади та погрози від ромів. Говорити про те, що нещодавно відбулося вбивство у місті, і говорити з цього огляду на безпеку. Звичайно, неосвітлені
неосвітлені подвір'я при будинковій території, ті ж самі під'їзди. Навіть якщо світять, ми зараз вон, у мікрорайоні три фонаря, але, на жаль, ми не бачимо, куди йти по цим калюжам. Наступна зупинка – вулиця Володимира Великого. Тут теж діти катаються у потемках на велосипедах. Видно кататися? Ні. То така, не дуже. Кому як? А як очікування, нормальні на вулиці? Ну, не дуже. Десь я, десь нема. Не страшно вам уночі їздити? Ну, така, деколи є. Загалом у Мукачеві приблизно 500 вулиць. Якщо центральні більш-менш освітлені, то варто повернути у глиб мікрорайонів, і темнота – звична справа. От ми сьогодні проглянули, а як же вміщаються мікрорайони міста. Дитячі садочки, магазини, школи. Ми сьогодні проїхали і побачили. Так хіба можна почувати сьогодні, навіть я, як батько дітей, чи хіба я можу бути спокійний за онуків, як вони пересуваються по цьому місту? Ви ж самі бачили, нічого не видно. Люди йдуть, відсвічують дорогу собі телефонами, ліхтарями. Хіба це є безпека? Хіба люди, діти, та ви самі бачили, сьогодні діти там граються в повній темноті. Хіба це є безпека? Хіба так треба дбати про стан мікрорайонів? Складається таке враження, що влада діє трошки популістськими методами і дбає тільки про те, щоб створити видимість роботи. Але це не та робота. Це не є головним пріоритетом діяльності міської влади. Для мешканців міста саме головне – це дах над головою, щоб в стелі не капала вода, стан під'їздів, прибудинкових територій, вулиць, освітлення прибудинкових територій. Можливо, це саме головне. Горяча або холодна вода, водовідведення. Але ж ніяку чергу не освітлення ратуші, освітлення замку, на який з міського бюджету виділяються великі кошти. Так, це добре, коли наше місто гарно виглядає. Але гості приїжджають і від'їжджають, а ми тут живемо. Підсумовуючи, більшість осіб похилого віку просто не виходять ввечері з дому. Діти та підлітки страху не мають, тому їх без нагляду дорослих не відпускають. А от молодь та люди середнього віку занепокоєні станом злочинності і наполягають на посиленні контролю за безпекою на вулицях міста. Наші функції з метою забезпечення порядку входить перевірка осіб, перевірка транспортних засобів, реагування на виклики відповідні. Інспектор патрульної поліції каже, за добу у середньому по Мукачеву до 25 викликів. Здебільшого з причин керування транспортним засобом у нетверезому стані, ДТП, дрібні крадіжки та сімейні сварки. Варто додати, мандруючи нічним Мукачевом, жодної машини патрульної поліції ми не зустріли, як і не побачили ввечері жодного муніципала. Щодо міської, у нас нема, є муніципальна поліція, міліція, яка також відповідає за громадський порядок на території міста. Патрульна поліція і відділ поліції, який вже виїжджає на звернення громадян. Виділяємо гроші на муніципальну поліцію, досить немалі гроші. Мені здається, що це не дуже ефективна робота. На жаль, ніяких ефективних дій з їх сторони наші мешканці не бачать. Крім, я вже не раз повторювався, крім конфліктних ситуацій, діями цієї структури показує, що наші мешканці повністю не довіряються в цьому комунальному підприємству. Коли постає питання до них, чому у нас збільшуються такі жахливі випадки, як розбій, порушення правопорядку нашими окремими мешканцями, порушення правила дорожнього руху, то у них завжди є чітка відповідь. Це не наші функції, вибачте, ми повинні займатися зовсім другим. На жаль, займаються, ви знаєте чим? Ну, розганяють мешканці похилого віку, які біля базару торгують. Нагадаємо, фінансується комунальне підприємство «Муніципальна міліція» з міського бюджету, тобто з коштів платників податків, нас із вами. Так, у 2016 році на цю структуру виділили 2,3 мільйонів гривень, у 2017-му – 5,6 мільйонів, а на 2018 рік – понад 7 мільйонів гривень. Тим часом на програми підтримки поліції мер та депутати не виділили ні копійки. Виникає питання, невже міській владі не цікава безпека жителів? Я думаю, що пересічний громадянин не знає
різниці між муніципальною поліцією і такою поліцією, і я не знаю, чесно. Ні, не почуваємо безпечно. Ну, ні, не почуваємо взагалі безпечно. Якщо там бабка, яка то стоїть з гробиною, може, немає грошей заплатити на базарі? З огляду на, ну, на ту ситуацію, я не ходжу вночі. На даний момент більше так в день. Звісно, що неправильно. Треба виділяти всім гроші. Я би хотів зупинитися на фінансуванні уже у нас популярної такої комунального підприємства, як муніципальна міліція. Якщо брати тільки за 2018 рік, то ці кошти складають 7,1 мільйон. Ви можете собі представити, це немалі кошти, де фінансується чітко тільки заробітна плата, а тепер іще більше вдивило 338 мільйон, тисяч вони передбачили собі для закупки якихось камер. Я не розумію, для чого це все робить, для яких камер. Куплено автомобіль, як написано на ньому, швидке реагування. Я не знаю, на що вони реагують. На те, щоб бабка принесла молоко? Ну, це серйозне реагування. Я вважаю, якщо б влада наша підходила більш раціонально до використання бюджетних коштів, то вони б в першу чергу могли б затвердити програму, якої немає у 2018 році, на підтримку нашої національної поліції. Виникає питання, я як виборець, як мешканець міста, задоволений чи незадоволений станом справ і діями міської влади? Безумовно, що ні. Є закон про місцеве самоврядування. На превеликий жаль, мало хто читає цей закон і мало хто звертає увагу на цей закон. Є в ньому недоліки, але на сьогоднішній день цим законом керується міська влада і особисто в своїй діяльності мер міста. На превеликий жаль, знову ж таки, потрібно звернути увагу виборці, мешканці міста, чомусь проявляють велику активність під час виборів, але забувають про те, що потрібно здійснити контроль над діями влади після виборів і до виборів. Таким чином ми вибираємо, здається, слугів народу, управлінців, ефективних, менеджерів, а отримуємо панів та хазяїнів. Не потрібно ділити виборців на своїх і чужих. На жаль, на сьогоднішній день провладна більшість в міській раді, а це представники ЄЦУ та партії угорців, голосують за ті питання, які, на думку влади, на сьогодні першочергові. А поки кожному свідомому мукачівцю варто подбати самому про безпеку своєї родини. Ну і далі ще про одну важливу подію цього тижня, тож далі дивіться про таке. Днями у Мукачеві розпочали збір підписів проти будівництва міні-ГАЕС на річці Латвориця. Активісти розгорнули намет біля міської ратуші. За словами представників громадських організацій, рішення про будівництво гідротехнічних об'єктів на Латвориці міська влада прийняла, не врахувавши думку громади. Це спільне звернення громадських організацій, небайдужих громадян міста Мукачева. На початку січня 2018 року в інтернет-ЗМІ опублікований протокол громадських слухань будівництва міні-ГЕС міста Мукачу, які нібито відбулися в грудні 2017 року. Цим протоколом фактично підтверджується згода громади міста на будівництво екологічно небезпечного об'єкта. Громадськість міста Мукачева та району стурбована і обурена діями групи посадових осіб Мукачевської міської ради. Громадськість Мукачева та району вимагає визнати протокол псевдогромадських слухань недійсним. Громадські слухання з питання будівництва міні-ГЕС у Мукачеві теоретично ніби і відбулись 18 грудня 2017 року. Існує протокол з підписами, однак чи можна їх назвати громадськими? Згідно протоколу, 12 осіб присутніх на зібранні – представники забудовника, працівники міської ради і лише троє депутатів. До слова, представників єдиного центру, який наразі має більшість в міськраді. Це депутати Роман Євстратів, Роберт Іванчо, Іван Ленділ, Олександр Лізанець від «Батьківщини». І, очевидно, громадськість представляв голова громадської організації «Почесні громадяни міста» Євген Федів. Згідно, цитую, протоколи громадського обговорення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів у проєктах містобудівної документації від 18 грудня 2017 року розглядали і детальний план території в межах Мукачева для розміщення міні-ГЕС. Серед присутніх і представники товариства «Гідроресурс Латориця». Є іще одне «але». Повідомлення про проведення громадського обговорення хоч і було оприлюднено, однак ні дати, ні часу проведення слухань у повідомленні не було. Не вказали і відповідальну за проведення особу. Однак присутні визнали громадські слухання проведеним і вирішили розроблений план подати на розгляд відповідних депутатських комісій з подальшим затвердженням Мукачівською міською радою. На початку року ми дізнаємося, що громадські слухання вже пройшли. Це, звичайно, що нас дуже обурило. На
обзвонили тільки людей, яких хотіли бачити на цих слуханнях. Звичайно, що у них ніяких заперечень не було, слухання пройшли спокійно і вже тільки оприлюднили протокол про проведення слухань. Тобто я вважаю, що десь це було трохи так підкилимно проведено, навмисно. У мене запитання, якщо є якісь плюси від цього, можуть бути плюси, чому ті, хто хоче це будувати, чому це не оприлюднять, не доведуть до громадськості? Натомість приймаються таємні рішення, 6 чоловік вирішує долю всього Мукачева. Відбулись, наскільки я розумію, кулуарні якісь домовленості, ніби були громадські слухання, ніби. І однозначно, що громада міста цього не знає взагалі. У нас в місті Мукачево влада приймає рішення без громади, без мукачевців, проводить заходи таємні, які називаються громадськими слуханнями. За словами активістів, попри те, що за законом принцип відкритості та публічності повинен бути пріоритетним, як виявилось, у міській владі керуються принципами зовсім іншими. Міській раді на кінець-то прийняти положення про громадські слухання, яким визначити чіткі, прозорі правила проведення громадських слухань. Нагадую, що постанова Кабміну по громадських слуханнях аж до 2011 році була, яка зобов'язувала міські ради, органи самоврядування прийняти такі положення. На нашу думку, керманичі міста мають дуже велику зацікавленість у будівництві даного ГЕС. Напевно, там є дуже серйозний фінансовий інтерес, що вони все-таки прийняли рішення і провели незаконні громадські слухання. То вони розписалися за все місто, вони дають згоду за кожного мукачівця, за кожного жителя району, дають згоду на будівництво міні-ГЕС на території Мукачева. Обурив громадськість ще один факт. У раніше опублікованій міською радою пояснювальній записці чомусь йдеться про технічне обґрунтування будівництва ГЕС на річках Ріка та Тересва, а не Латориця. І мова йде чомусь про село, а не місто. А це означає, що на сайті міської ради проект просто скопіювали, а не розробляли його наново для Мукачева. Експерти мають бути однозначно залучені, зроблені висновки, і лише громада міста має давати дозвіл на такі проекти. Здесь слідувало би зробити масштабну спочатку експертизу по поводу наслідків. Згідно документів, які з'явились у офіційних джерелах міської ради для будівництва та обслуговування запроєктованої міні-ГЕС та комплексу водозабору передбачили земельну ділянку загальною площею до 1,5 гектара. До слова, мова йде про ділянки з обох боків Латориці. Такі масштаби активістів дивують, адже мова йде про міні-ГЕС дериваційного типу. Тож наразі питань більше, ніж відповідей. Про компанію «Гідроресурс Латориця» розповів і Кирило Харлай, заступник директора товариства. Компанія була створена з ініціативи, скажімо, закордонних партнерів. Це така є компанія, швейцарсько-німецька компанія New Development Energy, де є представником компанії Дітмар Пріве. Компанія, котра вже більше 20 років займається подібними проектами. Це, значить, проекти з відновлюваних джерел енергії. Це сонячні, вітрові електростанції, в тому числі гідроелектростанції. Їм цікаво розвиватися, в тому числі і на нашому ринку. Чому для ймовірної побудови міні-ГЕС обрали саме Мукачево, пояснює так. В якому плані місто Мукачево? Це в плані тому, що неодноразово стояло питання в міській раді питання покращення санітарного стану річки Латориця в межах міста Мукачево. Оскільки ми всі знаємо, що в літній період часу річка доволі сильно міліє, відповідно, якось її використовувати в рекреаційному плані, тобто купатися, відпочивати, майже не представляє можливим. Оскільки питання неодноразово стояло на сесії міської ради, і в самій міській раді, і воно піднімалося, ми про це так само знаємо. І ми якби порекомендували нашим закордонним партнерам, що можливо, наприклад, зробити такий спільний проєкт, який буде носити двояку функцію. Одна функція – це, значить, покращення санітарного режиму річки, покращення рекреаційного стану річки Латориця і, відповідно, можливо, створити і гідроелектростанцію, котра паралельно могла б, скажімо, подавати вироблену електроенергію в енергоринок. В літній період часу ми навпаки покращуємо санітарний стан річки, тобто ми будемо тримати певний рівень води в руслі, що дозволить містянам, громадянам, будь-кому, хто хоче відпочивати в межах міста Мукачево,
Тобто вода вже буде трошки більший рівень мати, десь на метр півтори. Стосується пропуску паводків, то ми передбачаємо, що ці споруди будуть мати певну систему захисту, що це мається на увазі. Споруда буде несуцільна, підпірні споруди всього-навсього в районі 2-3 метрів, зараз лише поки що ми так передбачаємо. Ці споруди будуть несуцільні, а обладнані спеціальними клапанними затворами з гідравлічним керуванням. Пан Кирило каже, проект лише на початковій стадії. На цьому етапі ще лише можуть приступити до проекту вишукувальних робіт. Чи буде об'єкт, чи не буде, це якраз вирішиться на етапі власне вишукувань. Оскільки буде проведена геологія, гідрологія, екологічні певні експертизи. Також ми для себе повинні знати, власне, чи можливо побудувати дані об'єкти в межах міста Мукачево. Тобто, зі слів заступника директора товариства «Гідроресурс Латориця», виходить, що остаточно поки невідомо, чи все-таки втілять цей проект у життя. Запитали його і про громадські слухання. Кирило Харлай каже, у майбутньому очікують на проведення громадських слухань та потужну дискусію. І я просто запевнив, скажімо, всіх небайдужих громаду, що дане питання без громади вирішуватись не буде. Так само передбачено так званий громадські слухання щодо оцінки впливу на навколишнє середовище, яке буде проведено в майбутньому, оскільки цей етап лише зараз розглядається. Без громади це питання не буде вирішуватись ніяк. Питання про затвердження детального плану території в межах міста Мукачево в руслі річки Латориця для розміщення міні-ГЕС розглядатимуть на сесії міської ради 25 січня. У проєкті рішення йдеться про те, що враховуючи протокол громадських слухань від 18 грудня 2017 року, затвердити детальний план території в межах міста Мукачево в руслі річки Латориця для розміщення міні-ГЕС. Вважати детальний план території зміною та уточненням діючої містобудівної документації на місцевому рівні в межах його розробки, йдеться у проєкті рішення. До слова, у проєкті рішення станом на 14 січня детального плану та додатку немає. Тож, яке рішення ухвалять на сесії, міські депутати чекати недовго. Мукачівці ж сподіваються, що рішення про їх майбутнє не ухвалюватимуть кулуарно, за зачиненими дверима, де присутні лише свої представники громадськості. Ну і в продовження теми попереднього сюжету. Те, що в місцевих скарбницях з'явились кошти, заслуга насамперед центральної влади. Адже завдяки фінансовій децентралізації міста, в тому числі і Мукачево, мають насправді великі кошти в бюджетах. А те, що так не по-господарськи ними розпоряджаються на місцях, то це, очевидно, неповага до людей, які і обирали місцеву владу та дали повноваження їй розпоряджатися народними грошима, як своїми заробленими. Ну а про безпеку виходить, нехай думає кожен сам за себе. Невже представники місцевої влади, до прикладу, в Мукачеві з муніципальної міліції зробили собі охоронну структуру? Принаймні, про це запитують мукачевці. Ну і до інших тем. На Хущині троє підлітків отруїлися алкоголем, один з них в реанімації. Двох неповнолітніх жителів села Драгово доправили до Хуської районної лікарні близько 2-ї ночі 7 січня. В цьому випадку за все відповідатимуть батьки. Що ж змушує дітей до таких кроків? Прагнення самоствердження чи вседозволеність? Тетяна Легеза продовжить. З нудотою та втратою свідомості двоє підлітків потрапили до реанімації Хуської лікарні з діагнозом алкогольне отруєння важкого ступеню. Ще двоє хлопчиків середнього ступеня важкості. Зі слів медиків, це трапилось на Різдвяні свята. Свідомість у них була порушена. В такому стані без свідомості дезінтоксикаційна терапія. В дозвільному стані вони переведені в дитячі, а далі наступно виписані додому. А ці інші двоє, вони в задовільному стані виписані, але поступили в стан середньої ступені алкогольного сп'яніння в дитяче відділення, де теж проведена дезінтоксикаційна терапія і вони виписані. Після виписки з лікарні медики провели з батьками профілактичні бесіди. Як кажуть самі лікарі, трьох з чотирьох дітей привезли самі батьки. Їх у свою чергу за неналежне виконання своїх обов'язків можуть притягнути до відповідальності, адже ці факти вже зафіксували у поліції. До слова, родичці одного з хлопчиків вже виписали адмінпокарання у вигляді штрафу. Притягнути до відповідальності тітку цього хлопчика за те, що вона давала йому алкоголь. Ну, ця стаття 175, та вона так і звучить, що ну, дитині дають алкоголь. По випадку з двома дітьми 7 січня, які в Драгову, ще приймається рішення, там обов'язково буде стаття 185, тобто неналежне виконання батьками їхніх батьківських прав. До свого повноліття майже кожен підліток спробував алкоголь. Серед них вже є юнаки та дівчата, у яких у дорослому віці будуть проблеми із алкоголізмом.
Вживання спиртного з юного віку стає початком серйозних проблем – залежності від пляшки. Все починається із слабоалкогольних газованих напоїв, а далі йдуть міцніші – зі 40-градусними оборотами. Це, звичайно, не закінчується безслідно, а в деяких випадках призводить до інвалідизації. Наступають незворотні зміни. Ну, якщо ви подивитеся на тих діток, які вони, діти відстають в розвитку, розмова відсталість наступає, наступають соціальні проблеми, вони не можуть адаптуватися в житті, вони перестають вчитися. Показати себе дорослим та завоювати авторитет однолітків здебільшого є стимулом, який штовхає дітей хильнути чарку другу. Але не останню роль у цьому ланцюжку відіграє і легкодоступність спиртного. Тому батькам важливо вчасно звернути увагу на звички своїх дітей, а суспільству загалом варто комплексно підійти до вирішення цієї проблеми. Робота батьків – контролювати і спілкуватися з дітьми, вести профілактичні бесіди, розказувати про те, наскільки це шкідливо і неприйнятно в такому віці, тим більше молодому. Треба дивитися, зокрема, в середовищі, в якому ростуть діти. Тому що, знову ж таки, це не здорово, що, наприклад, люди дозволяють вживати алкоголь на лавицях і демонструють, що це нормально, це не є нормально. Особливо це не є нормально на дитячих майданчиках. Коли ти приходиш, ти з пісочниці виймаєш пляшки і все інше. Тобто, якщо комплексно боротися, ми якось можемо проблему подолати. І треба не забувати говорити, що це погано, це не добре. Тобто алкоголь і взагалі західні методи боротьби з вживанням, коли навіть алкоголь не демонструється ні в рекламі, коли алкоголь продається тільки у пакетах, в яких не видно, що це алкоголь, це правильно. Психолог Яна Рега пригадує випадки, як до неї неодноразово зверталися молоді дівчата з проблемою алкоголізму. І що вражає не менше, їм ще не виповнилося 18. Все йде не так, як хочеться. Немає ні стосунків, ні взаємостосунків з батьками, немає друзів. Займатися спортом. І включатись, фокусуватися на негатив, а почати займатися спортом. Звісно, що людина, яка вже в залежності, яка вже цим займається, їй інколи важко звідти вийти. Якщо людина або дитина замислюється, що щось іде не так, я проживаю не своє життя, мені дискомфортно, мені некомфортно, я нещасливий, тоді в неї є можливість звернутися за допомогою. Не тільки діти, а й батьки часто густо не нехтують звичку, як то кажуть, дати спиртного дитині на пробу. Навіть не замислюючись про наслідки. Зазвичай це відбувається під час застілля на свята. Але є батьки, які всіляко пояснюють дітям про шкідливий вплив алкоголю. Діти, вони дуже на таке реагують, як сказати, затягують. Дітей. Я в дитинстві теж було таке, що батьки трохи дозволяли. Але ви знаєте, як дозволяли? Раз мені мама налила, то перший раз у ложку чуть-чуть алкогольного і подала мені. А я взяв ту ложку і мамі. Було і таке. З дитинства треба закладувати дитині, що здоровий образ життя, спорт. Ніякого алкоголя. Я з дитиною говорю, як і з рівнем. Як, скажімо так, він мій товариш, друг, і він мене розуміє. Так що говорити з ним як з маленьким, то він не буде то сприймати. А от коли пояснюєш на кожному прикладі, наприклад, там світлофор він знає вже, підказує, коли червоний треба зупинитися, коли зелений можна їхати, знаки знає дорожні, де пішохідний переход. Тобто, по кожній ситуації ми обговорюємо. Якщо говорити мовою цифр, то ситуація не з кращих. Торік до лікарень області потрапили 65 неповнолітніх лікуватися від алкогольного отруєння. До наркодиспансеру поліція привезла на огляд 18 таких. Ще лікарі фіксують біля 70 звернень громадян до наркологів щодо вживання психоактивних речовин неповнолітніми. Тож споживати чи ні – вибір кожного, а наскільки алкоголь доступний – відповідальність суспільства. На хабарі $1500 викрито заступника голови правління Воловецького споживчого товариства Закарпатської облспоживспілки. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Посадовець вимагав зазначену суму за надання згоди на укладення договору оренди приміщення для здійснення комерційної діяльності. Кошти вилучили, триває слідство. В разі доведення вини підозрюваному загрожує від 3 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
11 січня працівники поліції затримали та повідомили про підозру учасників організованої групи з числа колишніх працівників Мукачівської філії ПАТ «Закарпатгаз». Із відповідною заявою про злочин до правоохоронних органів звернулись представники газової компанії ще в лютому минулого року. 27 липня в приміщенні адміністративної будівлі Мукачівського відділення ПАТ «Закарпатгаз» за ініціативи керівництва цієї компанії представники головного управління Нацполіції в області проводили слідчі дії. Звинувачують колишніх працівників у присвоєнні близько 225 тисяч гривень. Ну і на цьому тижні стало відомо, що Закарпаттю виділили понад 53 мільйони на відновлення музею лісу і сплаву на Чорній ріці в Міжгірському районі. Тендер провели ще минулого року, роботи почнуться, як тільки дозволять погодні умови. Крім того, до місця розташування музею буде прокладена і дорога з асфальтовим покриттям. Єдиний у Європі і один з двох у світі музей лісу і сплаву в Міжгірському районі, який належить Мінекології, входить до Національного природного парку Синевір, знаходиться в занедбаному стані і наразі руйнується. Новий рік на Закарпатті почався двома винними фестивалями в Мукачеві та в Ужгороді. В Мукачеві впродовж 6 днів тривав фестиваль-конкурс «Червоне вино 2018». В Ужгороді з розмахом відбувся перший гастрономічно-колядницький фестиваль «Василя». Захід набув міжнародного статусу, адже участь у ньому прийняли не тільки закарпатські винороби та з інших областей України, але й представники Угорщини, Словаччини, Польщі та Румунії. Фестивалі подібного роду чи не єдиний ринок збуту для більшості закарпатських виноробів. Як намагаються вижити приватні винороби, кому і оскільки обійшлася участь у фестивалі, далі мої колеги. Поки в Мукачеві третій день тривав фестиваль-конкурс «Червоне вино 2018», на Закарпатті, а саме в Ужгороді, розпочався перший, не поступаючись своїм розмахом, гастрономічно-колядницький фестиваль під назвою «Василя». На спорудженій сцені в центральній частині міста з офіційним відкриттям лунали колядки та щедрівки від закарпатських творчих колективів. Добрий вечір, щедрий вечір, вітаючи присутніх, голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль зауважив, фестиваль набув статусу міжнародного. Адже окрім закарпатських виноробів, на заході присутні їх колеги по цеху з Угорщини, Словаччини, Польщі та Румунії. Ще однією відмінною рисою фестивалю стала його безкоштовна участь, що зазвичай рідкісним явищем організації подібного роду заходів. Ніхто не бере з тих, хто сьогодні торгує, ні плату, ні якісь там за електрику, ні за підмітання і тому подібне, ми з мером це сіли і вирішили, що це подарок жителям Ужгорода. Винороби кажуть, безкоштовна участь у фестивалі – гарна нагода показати свою продукцію. І такий крок зі сторони організаторів вважають потрібним, адже не на всіх фестивалях вдається заробити не те, що на оренду, не кажучи вже про прибуток. Ви знаєте, що зараз кругом проводять, ну, проходять ярмарки, проводжують, але за те, щоб прийняти участь, треба заплатити дораз стільки, що за один день по 2 тисячі, по 1,5 тисячі за участь. Так що в першу чергу хочемо подякувати за таке дуже приємне для нас, для малих виробників продукції. Туризмознавець Федір Шандор наголошує, фестивалі такого роду, а їх в минулому році в області пройшло більше 400, не майданчик для заробітку. Основна мета фестивалів – зарекомендувати свій продукт, тим самим знайти свого клієнта, який буде купувати його не тільки в день культурно-масових заходів, але й надалі. Фестиваль – це не місце заробітку, це місце презентації, причому безкоштовної презентації із можливим невеличким заробітком. Саме на фестивалях люди знайомляться, бачать реальну людину, як то кажуть, між особистісно, домовляються про співпрацю на інші 365 днів. І якщо на фестивалях людину часто видно, то відповідно відбувається якийсь контроль. Тому що якщо один раз порушив правила гри, то вже на другому фестивалі на тебе будуть показувати пальцем, що ти є порушник. Однозначно, що Закарпаття на сьогоднішній день отримало можливість у фестивальному, в дегустаційному русі розвивати виноробство та інші акцизні ліцензійні товари. Така ж ситуація за виробниками іншої продукції, представленої на фестивалі. До прикладу, меду, сиру, краму, прикрас, елементів декору, ручної роботи. Останні роки закарпатські фестивалі нерідко відвідують винороби, бджолярі, пасічники, майстри прикладного мистецтва з інших регіонів України та навіть за кордону. По фестивалях, більше по фестивалях, але і так у нас є ще
можливість реалізувати. Завжди ми всі на ярмарки і фестивалі не лише в Ужгороді, але по цілому Закарпатті ми їздимо. Ну, ми вже більш працюємо не перший рік, ми вже 10 років, так? І ми задоволені, тому що люди знають нашу продукцію, і ми задоволені, люди повертаються. На Закарпатті ми вперше з собою на фестиваль привезли наше польське вино із підкарпатського воєводства. Воно із серії крафтових, тобто власного ручного виробництва. Намагаємось популяризувати його і в Україні, зокрема у вашому краї. Всі без винятку учасники фестивалю кажуть, саме через відміну будь-якої оплати за місце фестиваль на Василя може мати вагомих масштабів. Тим часом за участь у Мукачівському фестивалі «Червене вино» підприємцям довелося сплатити 5 тисяч тим, хто торгує сувенірами, 8 тисяч тим, хто займається виноробством, та 20 тисяч мали офіційно заплатити підприємці, які торгують стравами. Де поступають правильно по відношенню до підприємців, судити, звісно ж, вам. Ну, а 10 січня на Тячівщині та Рахівщині розпочався традиційний районний фестиваль колядок серед дітей. Цей фестиваль уже 8-й рік поспіль проводиться за сприяння та ініціативи народного депутата України Василя Петьовки. Учасники фестивалю – вихованці дошкільних навчальних закладів та учні перших, четвертих класів загальноосвітніх шкіл. Фестиваль має на меті збереження народних традицій, фольклору та різдвяних обрядових пісень і звичаїв. Кожен з колективів та всі учасники отримали нагороди. Вісім років тому на Тячівщині та Рахівщині за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки запровадили дитячий конкурс колядок, аби увіковічити традиції колядування наших предків і поєднати їх з іншими культурами, котрі так характерні краю. Рік тому конкурс змінив формат і проводиться вже як фестиваль. Фестиваль «Різдвяна зіронька» вже проводиться поспіль 8-й раз. Значить, дане свято проводиться за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Метою свята є збереження традицій і свято для дітей. Даний конкурс проводиться в окрузі Василя Васильовича, тобто Тячівські і Рахівські райони. Стартував цьогорічний колядницький фест практично одночасно у двох селищах – Тячівському Буштині і Рахівських Ясінях. У Буштині місцем проведення заходу стала місцева школа. Тут колядували 13 колективів з навчальних закладів не лише Буштина, а й Вонігова, Новобарова, Тереблі, Дулова, Чумалева, Кричева, Колодного, Углі, Малої та Великої Угольки. Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо. Кожній хатині гай сіяє і усіх нас зігріває. Бог прідвічний народився, лунає по світу. Божий люд звеселився, в небо в зорях світить. І сіяє зірка ясна над вертепом нині. І лунає нова радість по всій Україні. Від хати до хати коляда гуляє. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає. Кожний рік ми дуже чекаємо цей фестиваль, оскільки ми учимо нові колядки. Звичайно, діти хочуть багато нового і цікавого знати. Виступи дітей вразили присутніх своєю неординарністю і оригінальністю. Цікавими та яскравими костюмами, виготовленими власноруч декораціями, новими і вже відомими колядками. А також подарували купу позитивних емоцій та справжній різдвяний настрій. Як усім відомо, на Різдво Христове народився маленький Ісусик. Діва Марія його народила не в царських пеленах, а між вівцями та конями. На Різдво ходять колядувати. І сьогодні ми прийшли в Буштину колядувати. Діти ознайомлюються з традиціями, народними звичаями. Вони так переживають, готуються до цього фестивалю, радіючи. Це традиція. Ми з цим показуємо любов до нашого краю, до наших традицій, українських народних, так само угорських народних традицій. Усі учасники отримали солодощі, а кожен навчальний заклад, який вони представляли – подарунки, іграшки, ігри для розвитку та спортивний інвентар. Колядували дітлахи і у місті Тячів. І тебе видіти золоса та востока, Господи, слава тобі! Сценічні образи колядників, що відтворили найкращі традиції українського народу, співанки, залишені від пращурів у спадок, а також унікальні декорації до кожного виступу, вразили присутніх, подарувавши дух Різдва.
Різдвом Христовим, зичимо щастя і багато літ, щоб у вашій хатині, щоб у вашій родині і всім, хто є в залі, і всій Україні. А Мати Божа, щастя, здоров'я і радість посилай, то вам зичу, вінчу, Христосся рождає. Щоб веселе Коляда миру хату принесе, щоб весело і багато прогли різдвяне на свято. Я рік новий, те казковий час, вітаю по базарням і до вас. А життів все було галус, трансмували ма. Там достаток був у хаті, щоб усі були багаті, щастя, ладості багато. Хай здоров'я повний міг принесе вам новий рік. Тячів, Руське поле, Тячівка, Лази, Округла, Тересва, Бедевля, Біловарці, Криве, Грушево. Від кожного населеного пункту були колядники. А це загалом зо два десятки колядницьких колективів, котрі зібрались, аби насамперед прославити народження Христа. Христос народився. Це радість велика, тому що Він прийшов в цей світ, щоб спасти всіх нас, людей. Тому це дуже важливо, я на мою думку, і побільше би таких заходів, які би несли в світ мир, любов, злагоду. Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панують між вами шкоднини через слово і правда свята. Щоб на нашій Україні ниві призвітали, щоб у цьому році ви біди не знали. Добрий час, я з Різдвом вітаю вас. І з вечерею святою веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає, хай рік новий несе у хату, щастя, радості багато, Христос все рождає. Діти разом зі своїми наставниками підготувалися до свята як належить. Відтак, за старання традиційно отримала у нагороду подарунки і для навчальних закладів, і для кожного особисто. Цими днями щедрували та співали різдвяних пісень і на Рахівщині у селищі Ясеня. Дайте мені великий пиріг, якщо мало, дайте сало. А якщо донесу, дайте кубасу. Не давайте копійки, бо в кишенях є дірки. Послухати колядки та пощедрувати прийшов селищний голова. Він переконаний, традиції – одна з основ культури народу. Це восьмий фестиваль за сприянням народного депутата Петьовки Василя Васильовича проходить у Ясенях. Беруть участь селище Ясеня, 5 шкіл, 2 дітсадочки, а також сусідні села Чорнотеса, Лазіщина, Кваси і Білина. Кожен раз колядники колядують нові колядки. За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять з великим задоволенням. Дуже-дуже люблю. А які колядки найбільше? Найбільше люблю небо і землю. До бабусі, до дідуся, до родичів, до вуйка, до тети. Я дуже люблю колядувати. Колядувати є гроші, за гроші все треба купувати. Успішні виступи юних колядників на сцені не в останню чергу залежать від музичних керівників. Вчителі кажуть, що на Рахівщині дуже талановиті діти, а тому працювати з ними легко. А ще тішить, що вони не байдужі до гуцульських традицій. Діти люблять співати і добре, що підтримують таку традицію, тому що, будучи, наприклад, в гостях, я побачив, що молодь починає все менше і менше співати наших гуцульських співанок.
оцих, так якби трошки заумирає, і це треба відродити. На свято Коляди у Ясеня завітав і житель Німеччини. Чоловік каже, що просто у захваті, адже у 21 столітті знайти населені пункти, де б настільки сповідували традиції предків, нелегко. Везу з собою в Німеччину масу вражень. Такого я ще ніде не бачив. У нас так не святкують, ніхто не колядує. Ось ніяк не міг подумати, що побачу таке в глибинці. Просто з неймовірними відчуттями та враженнями їду в Німеччину, щоб повернутися сюди ще раз. Обов'язково повернуся. Дякую за все. До слова, абсолютно всі учасники дійства отримали солодкі призи, а навчальні заклади, які вони представляли, – цінні подарунки. Садочки, якщо бути конкретніше, отримали розвиваючі ігри, отримали синтезатори з мікрофоном, а для загальноосвітньої школи отримали набори спортивного приладдя. Це баскетбольні м'ячі, футбольні, волейбольні, а також скакалки, тенісні ракетки, бадмінтон, настільні ігри в футбол, шахи, шахмати. 12 січня – черговий тур Віфлеємської зіроньки. На Рахівщині – дітлахи з селищ Великі Бичків та Кобилецька Поляна, сіл Біла Церква, Верхнє Водяне, Середнє Водяне, Водиця, Луг, Косівська Поляна та Росішка колядували у Великобичківському будинку культури. На Тячівщині – колективи сіл Терново, Добрянськ, Вільхівці, Вільхівські Лази, Новоселиця, Широкий Луг та Тарасівка виступали на сцені Тернівського будинку культури. А заключний етап фестивалю на Тячівщині відбудеться наступного тижня. Тож колядуйте та щедруйте ще кілька святкових днів для цього. В ефірі М-студіо була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Миру та добра на весь тиждень. Наступний бажаю. Побачимось. Нові випуски новин та програми М-студіо шукайте на нашому сайті, на нашій сторінці Facebook та YouTube. Ну і дзвоніть за телефоном довіри 067 311 72 77. Тримайтеся, все буде добре.